30-річчя Оксамитової революції. Такий ювілей події, що змінила історію. Напередодні відзначили у Чехії та Словаччині. 17 листопада 1989 року почалися протести, наслідком яких стало народження некомуністичної Чехословаччини, яка за кілька років розділилася на незалежні Чехію і Словаччину. Події 89-го стали одним із найдемократичніших у Європі сценаріїв прощання із комуністичною імперією. Про все це у спеціальному матеріалі з Праги. 30 років тому у Празі почалася нова епоха. Саме тут, на Народному проспекті у чеській столиці, настав один з найважливіших моментів в історії Чехословаччини. Щороку сюди приходять тисячі людей, аби згадати, з чого почалося падіння комуністичного режиму. Сьогодні тут людно, як і тоді, 17 листопада 1989 року. Це архівні кадри розгону беззбройних студентів, які 17 листопада 89-го вийшли на вулиці Праги, аби пригадати Яна Оплетала, студента, який загинув у 1939 році під час протестів проти нацистської окупації. Але поліція намагалась розігнати демонстрантів та застосувала силу. Того, що саме ці події стануть початком кінця 40-річному комуністичному правлінню у Чехословаччині, ніхто не очікував, розповідає чеський фотограф, який тоді робив світлини для західних ЗМІ. 17 листопада була студентська демонстрація. Ніхто не очікував, що саме вона стане стартом подій революції. Тоді спецпризначенці побили студентів. У той день ніхто не загинув, але чутки про це обурили людей. Новина про жорстокість силовиків швидко розлетілася країною. У різних містах почали збиратися масові демонстрації. Вони перетворились у лавину, яку вже неможливо було зупинити. Ітті Врталовій тоді було 18. Вона розповідає, що серед її друзів були студенти, які зазнали травм у той день. В мене були змішані почуття. По-перше, це страх. Я була реально налякана за моїх близьких та за мою країну, бо поліція тоді посилювала репресії. Вже згодом ці почуття перетворились у схвилювання та насамкінець в щастя. Оксамитову революцію, що почалася 17 листопада, очолив дисидент і драматург Вацлав Гавел. Саме його роль у поваленні комуністичної Чехословаччини була ключовою. Нам вдалося відшукати людину, яка пліч-опліч боролася з ним за демократію, була невід'ємною частиною команди Гавела. Це Джеміля Стеглікова, психіатриня та екоактивістка, яка у 2007 році стала міністеркою з прав людини Чехії. Події 30-річної давнини вона згадує так. Благодаря тому, что Вацлав Гавел, его главный слоган, что любовь и правда победят зло и ненависть, он никогда не допускал и мысли о каком-то кровопролитии и насильном бунте, перевороте. И, собственно говоря, вот эта бархатная, нежная революция была как раз проявлением вот этой политики Гавела, непротивления зла насилием, и с поддержкой народа без единой капли крови, если не считать избитых студентов на Народном проспекте, власть перешла к народу. За кілька днів після початку революції усе керівництво Компартії Чехословаччини пішло у відставку. Один з найбільш репресивних комуністичних режимів було повалено. А за місяць опозиційного лідера Вацлава Гавела обрано президентом Чехословаччини. Історик Петр Блажик розповідає, вважається, що ця революція отримала назву Оксамитова саме через те, що це був один з найдемократичніших в Європі сценаріїв прощання з комуністичною імперією. Термін «Оксамитова революція» був вигаданий західними журналістами. Тим самим вони хотіли відобразити характер революційних подій, де поєднувалися ненасильницький характер революційних змін і, я б сказав, з переломними подіями.
Після того, як комуністи втратили владу, країна наступні 3 роки мала назву Чесько-Словацька Федеративна Республіка. У 1992 році Народна Рада Словаччини приймає декларацію про незалежність Словацької Республіки. Остаточною ж датою розпаду Чехословаччини, який ще називають оксамитовим розлученням, вважають 1 січня 1993 року. Попри це, вже 2 самостійні країни – Чехія і Словаччина – одночасно святкують початок оксамитової революції – події, яка назавжди змінила історичну мапу Європи. У Братиславі, Празі та інших містах 2 країн ще не один день триватимуть масштабні свята. Софія Бляєва з Праги для Заман, АТР.